Якщо говорити ось про дозволи, зокрема від Сполучених Штатів, від наших партнерів вбити по території Росії, хоча Росія дуже багато робить заяв, що вони там сприйматимуть це як ескалацію конфлікту, що там є ядерна загроза і так далі. Проте наші партнери, їх це не зупиняє вже на цьому етапі. В чому причина? В тому, що динаміка війни вже сама підштовхує до того, що тільки таке рішення було єдиновірним. Воно перезріло. Російська Федерація почала користуватися забороною Україні бити по території Росії як своєю перевагою на театрі бойових дій вздовж кордону. Таким чином, виходить, що, наприклад, при відсутності серйозних успіхів на Сході або на Півдні, оскільки там Україна може бити по Росії глибоко в логістику, в другу, третю лінію оборони, зрештою не давати їм сконцентруватися на всю глибину окупованих територій. То тут ситуація по прикордонню, вона для них була значно вигідніша. Вони можуть проводити маневри, концентрувати сили, забезпечити логістику, все, і, власне, потім заходити на територію України. І от той проміжок, який їм вдається захопити, наразі це від 5 до 8 кілометрів в глибину, і стає тою тонкою лінією, на якій Україна має весь цей потенціал знищувати. Не на кілометр глибше в території Росії, якщо йде мова про західне озброєння, яке на сьогоднішній день є превалюючим при застосуванні Збройними силами України. І, відповідно, це створювало диспаритет і привабливість для Росії розширювати зону бойових дій і протяжність лінії фронту. В умовах, коли у України є певні проблеми з кількістю особового складу і явно з кількістю техніки, снарядів, то для нас зараз розтягування лінії фронту є складним викликом, скажімо, і Російська Федерація цим також хоче користуватися. І таким чином виходило, що дві обставини, вони підштовхують Росію до цього моменту. І вони обидві зводяться до того, що Україна була заборонена по ударам по території Росії. Зараз вона знята, і, власне, умовами для цього стало, окрім Харківської операції Росії, те, що за півроку, фактично, які ми знаходилися без американської підтримки, це підштовхнуло Європу до значного зростання їх рішучості. І оці півроку вони фактично зараз надолужуються Сполученими Штатами. Коли вони повернулися після прийняття бюджету, після повернення своєї проактивної позиції, власне, то вже могли побачити зухвалу Російську Федерацію, яка вирішила, що їм може вдатися силовим способом не в полі бою додавити Україну і, власне, добитися успіхів воєнним шляхом, і Європу, яка виявилася значно рішучішою через те, що їм прийшлося забезпечувати і брати відповідальність за забезпечення європейської безпеки більш активно. Макрон з заявами, Північна Європа, Британія вже класично, Центральна Європа, Чехія. І тепер Штатам приходиться надолужувати. Вони отримали пресінг з одного боку російської агресії Харківщини, а з іншого боку пресінг Європи, яка вже значно рішучіша. І зараз надолужують. Тому, власне, такий дозвіл і відбувся. В той же час ми бачимо, які заяви лунають від Джо Байдена. Він говорить про те, що Україна в жодному разі не має там втратити свої території чи дати змогу якимось чином Росії окупувати наші території. При цьому для цього не обов'язково нашій країні бути членом Північно-Атлантичного альянсу. Це така політика стримування нашої країни? Чи в чому причина? Чому лунають такі заяви? Ні, це не політика стримування нашої країни. Політика стримування – це чітко пропрацьований концепт. Він застосовується Сполученим Штатам до Китаю і, на жаль, до Росії. Хоча останнім часом радо помічаю, що в Штатах починають піддавати ревізії цей підхід на російському напрямку. Те, про що українські експерти вже багато років, навіть до повномасштабного вторгнення в Україну, акцентували увагу. Наразі в Штатах потихеньку до цього підходять. Але звісно, темпи, на жаль, ще не ті, які нам хотілося би, і запізно. Але в будь-якому разі добре, що принаймні зараз цей процес рухається. Раніше він був на паузі. Так от, по стримуванню і чому саме така позиція Штатів? Ні. Це, скоріше, можна списати на інше. На нерішучість і концептуально обґрунтовану нерішучість уникненням ескалаційних ризиків. Звідтиля і породження так звані червоні лінії. Це такі собі продукти американських і західних галюцинацій, коли вони ставлять себе на місце Росії і промальовують які червоні лінії, які би вони в випадку Росії намалювали би, забуваючи, що, по-перше, Росія не Штати, Росія не Європа, Російська Федерація
своя культура в них, яка дещо інакше уявляє правильне, неправильне і сильне, несильне, і взагалі свою мають систему координат. По-друге, вони мають справу не з чиновниками з іншого боку, а з спецслужбістами і кримінальниками, які власне захопили Російську Федерацію, і які є частиною цієї культури і легітимними в очах суспільства. А це абсолютно інша логіка поведінки. Тому шукати цього не варто. Також туди ж не провокування силою, те, що можна побачити при адміністрації демократів не один рік і не одну каденцію поспіль, як при Байдені, так і при Обамі. Це класична їх доктринальна історія. Будемо сподіватися, що все ж таки вона ревізії буде піддана. Ну і звісно ж, ми можемо побачити це не тільки по відношенню до Росії, України, а й в інших куточках світу. Це в цілому їх ідеологічно обґрунтований, концептуально обґрунтований підхід. Тому і нерішучість в підтримці вона проявляється от таким чином. Нас не готові запрошувати в НАТО, хоча стратегічно зрозуміло, що декларують готовність того, щоб Україна була в майбутньому в НАТО. Нам надають зброю, але рівно стільки, щоб ми могли оборонятися, але, не дай Боже, Російська Федерація не посипалася і не зазнала краху. Нас підтримують, але знову ж таки з оговірками і з вимогами, з різними побажаннями, які обмежують часто і густо наші спроможності до більш нахабної, більш проактивної діяльності по протидії Російській Федерації. Я просто можу як ілюстрацію нагадати певний момент з операціями України за кордоном в місцях присутності російських військ. І, власне, з того, що ми знаємо з медіа, зокрема в тому ж Судані, українські служби і українські підрозділи, власне, протидіють Росії. А могли би бути і інші точки. Але тут позиція наших партнерів почасту, перш за все за океаном, вона відмінна від української, в тому, де Російська Федерація має зазнавати поразок. Говорячи про нерішучість Сполучених Штатів, відсутність Джо Байдена на майбутньому саміті за українською формулою миру і делегація на чолі з Камілою Харріс – це все ж таки нерішучість чи це якийсь інший дипломатичний хід? Ні, це просто відсутність потреби для Байдена їхати на саміт миру. Хтось каже, що електоральною, тому що жодної перемоги звідтіля не привезе, а виборча кампанія триває. Я не певен в цьому. Мені здається, що це достатньо слабкий аргумент. Мені здається, що Сполучені Штати не зацікавлені в тому, щоб піднімати занадто статус саміту миру. Головне завдання зараз забезпечити кількісну присутність і, власне, за рахунок глобального півдня. Це формат України. Сполучені Штати лише один з партнерів, який допомагає в цьому, і подекуди не найключовіше навіть. Серед західних країн є ті, які є більш рішучими і центральними, скажімо, лідуючими партнерами в організації саміту миру. І, власне, на цьому тлі участь Байдена за відсутності Сі Цзіньпіна, за відсутності інших створювало би враження, що це є такий собі американоцентричний формат. А цього не хотілося б допускати. Воно і Штатам не потрібно, і Україні не потрібно такий формат. Хоча, само собою, що якби був би Байден, то це би підняло би статус, і це дозволяло би говорити про інших лідерів, наприклад. Це була би трішки інша ситуація. Але якщо у Байдена прийняли таке рішення, то, власне, очевидно, що пішли по іншому сценарію. По сценарію забезпечення нехай менш статусної присутності, але більш диверсифікованої і, відповідно, мінімізувати таким чином цілком вирогідно зусилля Російської Федерації по зриву приїзду частини країн глобального півдня, Російської Федерації і Китаю. Ну, от, власне, в Держдепі Сполучених Штатів заявляють про те, що Китай міг би бути корисним на саміті, проте вирішив допомагати Росії. Такі досить різкі заяви, як на вашу думку, і в зв'язку з чим, власне, от Сполучені Штати, вони ніби, як знаєте, нагнітають ось ці американо-китайські відносини, вони стають все більш напруженими. От до чого, власне, йдуть? Антикитайська позиція є однією з магістральних виборчих кампаній у Сполучених Штатах. Трамп займає жорстку антикитайську позицію, а Байдена таврує тим, що Байден навпаки є ледь не прокитайським. Антикитайські настрої в суспільстві американському дуже високі. Відповідно, Байдену потрібно демонструвати, що він не пасе задніх і що він є рішучим по відношенню до Китаю. Власне, з цим пов'язані, перш за все, такі доволі різкі заяви. По-друге, Китай, зрозуміло, що тим, що не приймає участь в саміті миру, він
підкреслив чи зайняв позицію підкреслено допомоги Росії. Так, не мілітарної допомоги, але гри в таборі Росії. Тому що ті питання, які винесені на саміт миру, вони, власне, дублюють порядок денний, за який виступав і Китай. Всі 3 пункти, вони не відносяться ані до територіальної цілісності, ані до кордонів, ані суверенітету, завершення війни, конфіскації активів, видачі злочинців, нічого цього. Вони абсолютно є вегетаріанськими з точки зору якраз завершення російсько-української війни. Вони направлені на інше, на мінімізацію негативних наслідків і створення механізмів, які би на сьогоднішній день були підтримувані більшою частиною світу: продовольство, судноплавство, ядерна безпека, гуманітарні процеси. І на цьому тлі відмова Китаю їхати, вона виглядає ще менш конструктивною і менше аргументів саботувати саміт миру і, відповідно, організувати якісь свої альтернативні формати або альтернативні пропозиції, щоб вони отримали простір і місце. Тому для Китаю наразі неявка на саміт миру – це лише, скажімо, продовження їх політики, яка була до цього. Приїхати на саміт миру для них гірше, ніж не поїхати. Не їдучи, вони це продають Росії. Для Росії вкрай принципово, щоб була якомога менша явка, щоб там не було Китаю, який таким чином говорив би за Росію як за об'єкт. Я певен, що Китай це дорого продав Росії, свою неучасть. По-друге, Китай таким чином акцентує себе як полюс світової політики, альтернативний Сполученим Штатам і Західному світу. Бо якби вони приїхали, то тоді виходить, що вони приймають участь в чужому святі, де вони не є ключовим акціонером. Вони не хотіли би розмивати свої акції і бути просто черговими. Бо третій момент – приїхати туди і говорити просто як один з рядових запрошених гостей – це одна історія. А приїхати і говорити, наприклад, як лідер глобального півдня – це інша. Лідером глобального півдня їм не вдалося. Там буде Індія, хоча й на низькому рівні, будуть арабські країни, латиноамериканські, азійські. І, відповідно, для Китаю тут не залишається жодного простору. Він не може приїхати туди і демонструвати себе як якийсь великий гравець, який говорить від імені інших. Не залишилось від кого. А від тих, від кого Китай міг би говорити, він сам не готовий цього робити, щоб не брати на себе ризики ані пов'язані з Іраном, ані з Північною Кореєю, ані з іншими, скажімо, специфічними режимами. Тому, власне, Китай прийняв таке рішення. Вони знають, що за певну кількість місяців так чи інакше постане питання перевірити Російську Федерацію, потикати палицею, чи вони там живі, не живі, а вони готові до адекватного діалогу чи не готові після того, як виток воєнної кампанії зараз закінчиться. І оці 3 пункти, якщо по ним вдасться досягнути певного спільного бачення, консенсусу між учасниками саміту миру, це будуть робочі групи, в яких будуть напрацьовуватися, вони будуть покладені перед Росією. Тоді Китаю з'явиться другий акт, коли вони зможуть про себе заявити і сказати: а ми готові вплинути на Росію, або не готові впливати. Або що нам запропонуєте, щоб ми вплинули на Росію з тим, щоб вони демонстрували конструктивність. Тому вони розуміють, що Китай зараз, скажімо, обнулити і прибити цвяхами до Росії Захід не готовий. Китай все одно залишиться фактором і до них все одно прийдуть через час. А той рівень ризиків, який наразі для них існує від неучасті в саміті миру, він з лихвою перекривається позитивами. Наскільки взагалі от Китай може повпливати на Росію, тому що ми бачимо, що дійсно у них там є свої там торгово-економічні відносини, але ж це ж не означає, що Сі там, скажімо, має на Путіна такий серйозний вплив, що він там здатний підняти слухавку, сказати: все, виводь війська з території України, і Путін послухав і зробив, як сказав Сі. Ні, васальної залежності там ще нема, до неї лише прямує. Наразі це відносини старшого і молодшого партнера. У Сі Цзіньпіна є достатньо механізмів і аргументів, які він може покласти на стіл перед Путіним, щоб Путін не зміг їх проігнорувати. Але, само собою, наказувати Путіну Сі Цзіньпін ще принаймні точно не може. І найближчим часом, скоріш за все, не зможе. Питання в іншому, що Китай тримає на сьогоднішній день парасольку економічну і фінансову над Російською Федерацією. У випадку, якщо цього не трапиться, то тоді для Росії буде значно скрутніша ситуація. Якщо Китай ще почне підтискати, наприклад, Росію, то режим взагалі може почати хитатися з подвійною силою. Тому такі аргументи все ж таки залишаються. Інша справа, чи готовий на це Китай? Думаю, що ні. Чи хоче цього Китай? Думаю, що ні. Для Китаю це чітко і прозоро було продекларовано ними. Важливо, щоб в російсько-українській війні не було ні переможців, ні переможених.
Китай влаштовує будь-який сценарій, який не передбачає ані посилення, ані краху Російської Федерації. Це скоріше тяготіє до певної заморозки і певного підвішеного стану, в якому це постійна рана для України і для європейського простору послаблення і можливі постійні ризики ескалації, але при цьому це і для Російської Федерації стає такою ж раною, і Російська Федерація не може ані перемогти, ані вийти з російсько-української війни, скажімо, там відкинувши хвоста, тому що їх режим на це не спроможний. І таким чином Китай би свої інтереси задовільнив. Але будь-який сценарій, який передбачає, що війна завершується і Російська Федерація при цьому або фрагментується, розпадається, зазнає краху, або Російська Федерація просто отримала дуже болючих ударів і, власне, відповзає з поразкою, для Китаю ці сценарії не є їх пріоритетними. Ви говорите про те, що Трамп має таку досить чітку антикитайську позицію. От якщо раптом все ж таки наступним президентом США стане Дональд Трамп, яким чином це може вплинути на війну в Україні? Абсолютно непередбачувано, тому що ми не знаємо ще, як через призму протистояння з Китаєм у Трампа будуть бачити Росію, будуть бачити Україну, європейський простір. При Трампі це гарантована невизначеність і певний відсоток незначний шансу на те, що можуть бути прориви. Якщо вони будуть, то вони будуть колосальні. Трамп може зробити ті кроки, на які ніколи не наважився би Байден. І для України це може бути ледь не пустий порожній чек без писаної суми на удари по Росії. Це може бути будь-що, це фактично джекпот. Але шанси цього достатньо низькі, достатньо високі шанси того, що це буде просто тотальна невизначеність. І Трамп сконцентрується перш за все на внутрішній політиці, і відповідно це може бути колапс і параліч інституційної бази американської. Те, що ми бачили півроку з американським парламентом, блокування прийняття будь-яких рішень, зняття спікера, спікеріада, це може торкнутися і Пентагону, і Держдепу, і Білого дому, власне, і всіх інших інституцій американських. Вони по-серйозному готуються приходити і реваншувати. Ними керує почуття реваншу і помсти. Вони будуть заміщувати цю систему вертикалі на лояльних. Уявляєте собі, приходить Трамп і починаються чистки генералітету в Пентагоні. Або АТА, Держдеп, в ньому замінюється 90% чиновників. Наскільки місяців це паралізує їх діяльність, які будуть внутрішні чвари, які будуть внутрішні проблеми поляризації, наскільки в цей момент ми зможемо спиратися на Сполучені Штати як на ефективного і послідовного партнера? Не факт, не певен. От з цим пов'язані найбільші ризики. Не з проросійською чи антиросійською позицією Трампа. Це буде другорядно. І хочеться ще завершити нашу розмову про цей саміт миру. Бразилія. Вона присилає свою делегацію, але присилає її на найнижчому рівні, так як про це говорять бразильські засоби масової інформації. Зокрема, поїде посол Бразилії в Швейцарії на ось цей саміт. На вашу думку, про що це свідчить в дипломатичному плані? Чому Бразилія все ж таки вирішила їхати на цей саміт, але в такому складі? Вони не готові сваритися з Росією, вони не готові підписуватися зараз під західною коаліцією підтримки України, але при цьому вони не хочуть залишитися за бортом і на собі мати певні тяготи, які пов'язані з цим. Тому вони на півноги входять в формат. Але важливо тут, що вони будуть. І який би рівень представленості не був, він потім може змінюватися. Якщо саміт миру не виправдає покладень на нього надії, інфраструктура не розвернеться, зрештою не буде досягнено якихось серйозних рішень, які б мали консенсус, то в такому випадку, хто би не приїжджав, би абсолютно жодної різниці це не матиме. Просто формат помре сам собою і відімре і відсохне. У випадку, якщо вдасться, гіпотези були вірними і до певної міри, принаймні, цей формат розгорнеться і дасть свої плоди, то ці країни дуже легко можуть підняти уровень представленості і в робочі групи відправити реальних експертів, які будуть працювати, а в подальших самітах будуть приймати участь вже більш високого рівня представники. Наразі ж цей саміт ще не на фінішній прямій, це лише початок його роботи. І ще не буде нічого домовлено, ще не буде нічого, власне, підписано як результат.
Поки що це лише запуск роботи над майбутніми пропозиціями і рішеннями. Я вам дуже дякую, пане Олеже, за нашу розмову. Олег Саакян, політолог, був гостем цієї інформаційної години.